8-го батальйону територіальної оборони для проведення занять готовий. Слава Україні! Героям слава! Давайте коли інтересно. Зразу смотрите сюди. Ооо. Нічого тут не відкривають, як завжди, да? Ні. Запобіжник і потім вже постріл. Тримай. України нещодавно. Ну, для мене, на жаль, якщо у нас її буде більше, ми зможемо більше і краще працювати, виконувати свою роботу. Прицели пластикові, тому з ними дуже осторожно. Я ловлю. Дирочкою ловиш? Просто дирочка, конечно, по центру мушки. Да. Давай я тоді відкрою, посмотрю, що. От. Це так, фактично, що, да, фактично. Упор. Упор, да, бо іншу батарею ставити. Батарею. Тобто система, якщо сіла батарея, система... Наступні активації можуть тривати 4-5 секунд.